В режиме усиленной безопасности работает киевская подземка. По словам начальника главного управления полиции в Киеве Андрея Крищенко, в столичном метрополитене проходят дополнительные осмотры станций и вагонов, работают кинологи и правоохранители. Однако все это не имеет отношения к теракту в Санкт-Петербурге. Андрей Крищенко связал усиление мер безопасности с грядущим Евровидением. Мы уже начали посилювати заходи безпеки з кінця березня. Створений оперативний штаб, і сьогодні проходили командно-штабні навчання в аеропорту Бориспіль. Суттєвого підсилення не відбудеться, тому що ми досить інтенсивно працюємо. Не тільки Національна поліція, а й Служба безпеки України, інші правоохоронні органи цьому питанню приділяють дуже-дуже велику увагу.